В незалежності від того, яке місце ви займаєте в житті на соціальних сходах, чи є ви впливовим бізнесменом, домогосподаркою або студентом першого курсу, не виключено, що в один прекрасний день ви отримаєте звістку про кредит, який ви нібито маєте, на досить значну суму. Що найцікавіше, ви про цей кредит навіть і не думали, зате про нього довго міркувала інша людина, яка без найменших докорів сумління взяла його на ваше ім'я та під вашу відповідальність. Такий випадок шахрайства був виявлений Службою безпеки Приватбанку у Кривому Розі. Попросила оформити карточку на суму 3000 гривень. Клієнт-менеджер звернув увагу на несоответствие фотографії, тобто їй не понравилось, як фотографія вклеєна в паспорті. В связи с чем она сообщила в службу безопасности, сотрудники службы безопасности выехали на отделение, задержали данного гражданина. Была вызвана опергруппа Дзержинского райотдела. При проверке в райотделе подтвердилось, что данный гражданин недавно прибыл из мест лишения свободы. Каким-то образом у него оказался украденный или утерянный ранее паспорт другого гражданина. Он переклеил фотографии и пошел в банк. Попытался получить таким образом кредит. За словами працівників банку, такі випадки не поодинокі. Періодичність відвідувань джентльменів удачі фінансових установ становить 1-2 рази на місяць. Як правило, цим промислом займаються раніше судимі та безробітні громадяни. Вони вклеюють свої фотокартки в чужі документи, підробляють підписи. Фахівці в таких випадках радять, при найменшій підозрі на те, що по відношенню до вас були здійснені неправомірні дії, необхідно негайно звертатись в правоохоронні органи.